На цьому уроці ми з вами познайомимося з лінійними алгоритмами. Лінійні алгоритми – це тоді, коли персонажі виконують одні команди за іншою, без різних повторень та інших дій. На цьому уроці ми створимо таку програму. Вона буде виглядати так. Коли ми натискаємо на зелений прапорець, то наш котик з'являється і каже: «Привіт, мене звати Фелікс, і сьогодні у нас буде подорож світом Scratch». Дії можуть проходити на баскетбольному полі, в горах, на танцполі, навіть на місяці. До зустрічі в нових світах. Ось така анімація, там, де наш спрайт розповідає про те, де може відбуватися дія в світі Scratch. Як ми бачимо, тут було декілька фонів. Спрайт наш щось казав. Декілька секунд. Закриваю цю програму. Спочатку імпортуємо фон, з якого все буде починатися. Заходимо на сцену, заходимо в ТО та видалимо все, що зараз є. Як видалити фон? Перше, правою кнопкою мишки вилучити або натиснути на цей хрестик. Імпортуємо нове ТО. Спочатку нам треба знайти, звідки спрайт буде розповідати про світи Scratch. Візьмемо Bedroom. Окей. Та імпортуємо ще декілька фонів. Нехай це буде замок. Нехай це буде школа. І імпортуємо місяць. Вон. Кожному фону можна дати своє ім'я. Bedroom 2, Castle з англійської, фортеця, School і Moon. Ми не будемо перейменовувати, тому що, в принципі, зрозуміло, де який фон під яким іменем. Обираємо Bedroom та переходимо на спрайта. Натискаємо на нього. По-перше, зроблю його трохи більшим. Натискаю цю кнопку «Збільшити» та збільшу спрайта. Переходимо в вкладку «Скрипти». Вся програма буде починатися з дії. Знаходимо категорію «Події», коли натиснути на зелений прапорець. Тобто, коли натиснути на зелений прапорець, то всі дії, які будуть далі, будуть відбуватися. Я перетягнув цей блок на поле. В цьому полі будуть наші скрипти, наші алгоритми. Затиснувши лівою кнопкою мишки та перетягнув, відпустив. Якщо вам треба блок видалити, то ви натискаєте на нього лівою кнопкою мишки та перетягуєте знову-таки в цю колекцію. Коли натиснете зелений прапорець, запам'ятали цю категорію події, знайдемо вигляд. Тут є такий блок, як говорити «Hello 2 секунди». Натискаємо та перетягуємо. Бачите, підсвічується місце там, де з'єднуються ці блоки. Це означає, що якщо ми відпустимо, то ці два блоки, наче пазли, з'єднаються. Все, що ви бачите у таких білих полях, це ми можемо змінювати. Тому натискаємо два рази на «Hello», стираємо цей напис та напишемо «Привіт». Додамо ще блок. Нехай він говорить «Привіт» одну секунду. Мене звати, як його звати, Піко. Дві секунди. Далі знову говорити. І сьогодні я познайомлю вас зі світом Scratch. Цю фразу нехай він скаже три секунди, щоб люди, які будуть переглядати цю презентацію,
бачили, встигли все прочитати. Після цього у категорії керувати є така команда чекати одну секунду. Нехай він почекає одну секунду. Та знову переходимо до категорії вигляд. Тут є такий блок змінити ТО на інший. Перетягуємо його та обираємо. Зараз він знаходиться в bedroom, нехай він перейде в castle, у фортецю. Тепер, коли він перейде в фортецю, він знову щось скаже. Говорити. Дії можуть відбуватися у фортеці. Нехай він це каже також 3 секунди. Ще одну секунду чекає. І потім знову змінює то. School. Зараз він знову скаже у школі і знову буде чекати. І знову потім змінить то. Для того, щоб не повторювати ці команди багато разів, я натискаю на блок правою кнопкою мишки та обираю дублювати. Бачите, зразу 3 блоки скопіювалися. Я їх приєдную. 2 рази натискаю, стираю і пишу. Або в школі змінює то на moon. Знову дублюємо. Та навіть на місяці. Також 3 секунди. Нехай він зачекає ще одну секунду. Та в кінці скаже. До зустрічі. Що, запустимо, переглянемо, що у нас вийшло. Зробимо на весь екран наш проєкт. Натискаємо на нього лівою кнопкою мишки. Та запускаємо. Привіт! Мене звати Піко. І сьогодні я познайомлю вас зі світом Scratch. Дії можуть відбуватися у фортеці. Або в школі. Та навіть на місяці. До зустрічі! Як ви бачите, у нас помилка. Тому що він почав розповідати не зі своєї кімнати, а зразу з фортеці. А зараз, якщо я запустю, то він зразу почне з місяця. Тому з самого початку нам необхідно додати ще одну команду, щоб спочатку фон змінювався на кімнату, а потім на всі інші. Тому шукаємо змінити то на та перетягуємо в самий початок. Обираємо bedroom. І тепер, якщо ми натиснемо на зелений прапорець, то у нас спочатку зміниться то на bedroom, а потім вже він буде все це казати. Фінальний запуск. До речі, в якості фону ви можете навіть додавати свої фотографії. Фотографії своєї місцевості, своєї школи. Та ще, якщо ви захочете створити гру про себе, або мультфільм, або якусь іншу анімацію, то ви можете навіть себе сфотографувати та імпортувати в якості спрайта. Все, наша програма працює бездоганно. Ми можемо її тепер зберегти навіть у відеоформаті. Для цього ми натиснемо файл. По-перше, збережемо наш проєкт. Зберегти. По-друге, файл. Записати відеопроєкту. Натискаємо старт. 3, 2, 1. І запускаємо. Бачите, йде запис. Таким чином ви навіть можете робити презентацію на будь-які навчальні предмети. Все, зупинили. Відео записується. Натискаємо кнопку Save and Download, зберегти і завантажити. Та шукаємо, куди ми завантажимо. Нехай буде в папку мої проекти Scratch. Натиснемо. Перший мультфільм.
Зберігаємо. Закриємо. Проєкт наш збережений. Ось наш перший мультфільм. Як бачите, він починається на місяці. Коли ми будемо обробляти це відео у редакторі відеографіки, то необхідно перші декілька секунд вирізати. Все. Дякую за увагу.